На Міжгірщині, рухаючись лісовою дорогою, у ДТП потрапив водій вантажівки. Чоловік не впорався з керуванням, автомобіль перекинувся у річку. 30 липня, о 1 годині ночі, в чергову частину відділення поліції Міжгірського району надійшло повідомлення про те, що в річці знаходиться вантажний автомобіль. На місце події виїхала слідча оперативна група. Правоохоронці встановили, що 32-річний мешканець села Лопушне, рухаючись на вантажному автомобілі, не впорався з керуванням. Від отриманих тілесних ушкоджень кермувальник помер на місці події. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Правоохоронці з'ясовують всі обставини справи, триває досудове розслідування.